Вітаю! Ви дивитесь «Силу мистецтва» і сьогодні ми говоримо про фольклор – живу історію нашого народу, що передається через музику і пісні, і традиції. Наш гість – людина, яка присвятила своє життя збиранню, збереженню і дослідженню українського фольклору. Це видатний фольклорист-музикознавець, заслужений працівник культури України, професор Іван Григорович Синельников. Доброго дня, Іван Григорович. Дякую, що завітали до нас. Дуже рада вас бачити. Дякую за запрошення. Давно вже вас знаю, багато років. Скажіть, будь ласка, як почався ваш шлях в фольклористиці? Я й не знаю, з чого починати, тому що він починався з дитинства, як кожна людина, така, яка більш-менш є дотична до фольклору. В дитинстві дещо закладається, десь щось проривається, десь щось народжується. Моє дитинство пройшло у колі дуже традиційному, співучому, фольклористичному. І в мене таке, як би сказати, напевно, з дитинства почалося прагнення до цих пісень. Мені хотілося постійно вивчити, щось знайти. Мрія та, що навіть навчаючись в школі, мені хотілося продовжити свою роботу, тобто свою місію в цьому житті, саме пов'язану з народною піснею. Де ви народились? Я народився в Житомирській області, село Пилипівка, Чуднівський район. Було колись, а зараз вже Бердичівський район. Я в родині народився старовірів, батько мене із російських старовірів, руських старовірів, тому що десь вихідці вони із Полоцька. В 1713 році було там зафіксовано те, що вже є в книжках, тобто в цих історичних даних, що вони з'явилися 1713 рік якраз на територію якраз цього ж села Руські Пилипи. А потім вже став, тому що ще українські Пилипи, а потім стало Пилипівка. Робота нинішня, вона якби перегукується із тим моїм дитинством, тому що бажання вивчити щось, знайти, цікавило мене як постійно. І якщо говорити про як відносились батьки з подивом на це дивилися, інколи навіть із кнутом. Батько приїжджав на коні з кнутом, тому що під час весілля мені залишали середнього брата, меншого брата залишали на мене, мати на полі, батько на полі, а я під шалашем на весіллі сижу, слухаю, як співають. А ці самі собі виховуються. І прийшов, батько приїде з кнутом, дасть хорошенько, або питаю, де приїхав батько, де Іван? Де Іван? Де? Там, де співають, там Іван. І от їздив туди, забирав мене. Це заразним. Воно, що батько дуже любив співати, що мати любила співати. От пронизливо, проникливо виконували цю пісню. І батько, приїжджаючи з поля, мати дала йому поїсти, він сидить. Іван, давай ключи. Я включаю касету, і та касета виспіває. Ти скажи, калино, як попала ти сюди. Там вивід пішов. І батько далі постав ще цю пісню. Я запитую, підходжу до нього, постав ще. І сидить, після того, коли поїв, подав матері, а мати каже, що ти плачеш? Що ти плачеш? Та йди ти. Ваня, вона ж співає як востаннє. Кожен раз як востаннє. Повтору не буде. Це життя. У житті немає у нас повторів. Ми не проводимо репетицій. Оце сьогодні прирепетуємо, а завтра ми продовжимо другий момент. Ні. Як востаннє. А ви здійснили дуже багато фольклорних експедицій, да? Збирали український фольклор. Розкажіть трошки про експедиції, як збираються ці пісні? Може, щось є особливе, якийсь регіон, якась історія, яка вам запам'яталась найбільше? Свій регіон, тобто Житомирщина, де народився я. В той час, коли була можливість записати, у мене не було техніки, це проблема була. Бо це треба техніку купити, а в селі треба ще заробити. То запам'ятовувалося, а потім вже з часом, після армії,
Прийшов після армії і долучився до Поліського ансамблю пісні танці «Люнок». Там ще проводив. Це перші мої гастролі, моя філармонія, моє навчання. Тоді вже була якраз можливість мені записувати. Записував спочатку, були такі, десь виїдеш до знайомих. Це так, як співалося, ми, так як автентичні виконавці робили, ми його переносили в клас і розучували тут разом зі студентами. І от одна мені випала така дуже гарна нагода записати Ганну Петрівну Куришку. Вона від початку першого дня до останнього вона мені прокоментувала, співала пісню. Оце, синочок, оце заходять до хати, співають. А оце, типа, вже коли виходять з хати. А це, оце якраз будуть виїжджати за молодою, і там, наприклад, співає «Сипте пшеніцу в нове корица, сідлаєте коні, все Іванкові». Бо їде Іванко в велику дорогу, та й до Тестенька, а в того Тестенька троє ворота з щирого злота, в перші ворота сонечко сходить, друге ворота місячик світить, третє ворота Іванко їде і так далі. Пішов текст. Вона біля печі працює. Ну, я їй кажу: Ганна Петрівна, а може якось вже сядемо, будемо записувати? Зараз. Зачекай, синочок, зараз я піду передягнусь. Та чого передягатися? Ну, сьогодні ж свято, сьогодні старий Новий рік, чого передягатись? Ви чистенько, гарненько. Я біля печі, а це ж пісні співати. Передягнулася повністю, щоб можна було сісти, вірніше, мені заспівати пісні. Ви розумієте, який підхід у людей, які справжні співаки, вона в тому, де біля печі, то таке. До пісні треба бути як з чистими руками лікар до пацієнта, так і до пісні. Якщо традиційні пісні, обрядові пісні, вони всі співаються на повні груди, вони співаються так. А тільки можуть співати колискові тихенько. Тихесенько можуть наспівати. І щось там в хаті. Ой, вийду на крутую горушку. Ой, вийду, ця пісня? Дай на круту. У мене дитина танцює під цю пісню, да. Ой, стану я гляну на ясною зорушку. І розумієте, є різниця на повні груди співати, там немає такої великої мелізматики, тому що там є експресія, є потужне звучання, і вона не може зробити ту мелізматику. А коли вже почала тихесенько співати, і почалася мелізми, прикраси, і ти вже зовсім по-іншому сприймаєш ту пісню, яка була як попередня, як на вулиці, і оця пісня, яка от сьогодні звучить на сьогоднішній день, от тихесенько вона наспівує. Ну там і далі, то десь, то якась Вінниччина, то якась саме Черкащина, то дуже багато по Чернігівщині. Це спочатку, коли їхати в експедицію, це треба обов'язково прямувати, як кажу, перший заход знайомий. Ага, тобто хтось розказує, там хтось є, хтось співає. Я думаю, якщо би я поїхав, то мені треба в першу чергу їхати десь до якої голови сільради, або там до людини, яка працює у закладі культури, поспілкуватися, щоб вони якби мене вже представили, щоб мене не сприймали як наркоман прийшов. Ну, на мене, звісно, наркоман не вийде з мене. Але люди, щоб не боялися, хто це в'явився. Бо молоді бувало таке, що їздили. Я навіть коли записував пісні в Волгоградській області, там, де моя дружина, і коли я приїхав перше туди, у 90-х роках, йду, як все одно в себе на базарі по Бердичеву йду, балакають українською, але там така мова, оці люди, які картоплю продають на базарі. Та візьміть картопельки, така гарна ж картопелька. Кажу, це оце з Ільменя, напевно, а це з Осічківця приїхали сюди торгувати. То я записував, наприклад, в Ільмені, записував там про гуртоправців, ті ж самі пісні, які співають і в нас, і в цих же самих, і в них ті ж самі пісні. Ой, Гіля Гусонькіна став, такі, щоб в нас популярні, в них також є. От я запитував, чого в цих селах ще розмовляють, тільки старші можуть розмовляти українською мовою. Ну, як мені відповіли, школи закрили.
і одразу оніміло село. Старші ще пам'ятають, молодь пам'ятає, що з батьками балакала, а вже діти, внуки, то це вже і забулося. І так вимерли села там, на цій території. Ну, те, що в мене є, я намагаюся його популяризувати. Хочу вас спитати, можливо, не всі знають, які є український фольклор, музика там весільні, обрядові, побутові, які є жанри? Жанри в нас вже стабільні, ті, які в нас тільки на нашій території. Наприклад, в нас, якщо брати календарно-обрядовий цикл, це будемо починати з Нового року. Зимова пісенна традиція, тобто колядки, щедрівки, засівальні пісні, весняна, які от у нас колодка, масляна. Оце такі, у нас в основному починали у нас таких масляних пісень немає. У нас в основному закликали. Масляна чи масниця? Масниця, масляна і масляна також використовують. Люди використовують це слово, використовують. Це не треба говорити, що це є суто російське. У нас також святкувалося, але це в нас був колодій, основний колодія. Це основне. А в цей час співалися весняні заклички, там веснянки, там інше. Якщо по циклу і вже тут вже ідуть волочебні пісні перед Пасхою, після Пасхи пішли вже, як би сказати, хороводи весняні, там бо пішли там троїцькі пісні, обов'язково троїцькі, а під час Троїці це тут, наприклад, на Київщині, це було Київщина, якщо брати Дніпро, і та верхня частина Дніпра, були русальні пісні. І також русальні. І в цей же період виконувалися кустові пісні на Рівненщині. Рівненщина, яка межує, тобто якраз у той куток Волинський і Рівненський, і під Білорусь туди пішов оцей стовп цієї традиції водіння куста, там співати, ходити, так як на Новий рік ходять від хати до хати, колядують, так і на Рівненщині співають, водять кустянка. Це поклоніння, знову ж, духам зелені, тобто це поклоніння сюди. І от, ой, ми були у великому лісі, нарядили куста із зеленого кльону. І ходить там куста від хати до хати, щоб були всі люди щасливі і багаті. І це водили від хати до хати. Старше покоління, навіть коли говорили, вони ображалися, якщо тільки пройшли і до них не зайшли. Це вже поганий знак. Це один варіант, це ж свято Трійці, а на нашій території, Київсько-Чернігівській території, водили русалку. Це в ніч треба було виходити, вони виходять в ніч, оце вже закінчуються свята троїцькі, тобто зелені свята. Дівчата виходять. Жінки, молодиці, збираються, там палять багаття, йдуть, співають. Ніна Матвієнко співала «Проведу русалку от бору до бору, рано, от бору до бор». А тут ці рано, та й вийду на гору, зійду на гору ран. А потім та й вдарю в долоні, та вдарю плесканням, цим вигукуванням гнали цю нечисть, щоб вона йшла на свою територію і там собі продовжувала своє позаземне життя. Якби оце один із весняних таких, як будемо казати, періодів, закінчується, а потім вже пішло там Купала, Петрівчані пісні, жнивні пісні. Цей цикл якби закінчується. Ну і головний цикл – це вже родинно-обрядових, це вже весільні пісні. Там вже повністю там і сватання, і воно дуже велике. Зараз на сьогоднішній день багато його не запишеш. Іван Григорович, ви багато років викладаєте в Київському національному університеті культури і мистецтв. Через вас пройшло багато дуже студентів. Як змінилось сприйняття молоді за останні десятиріччя до саме фольклору? Зараз ми бачимо багато відомих виконавців. Це ваші студенти, до речі. Знаю, Гоей, Калуш. Так. Даха Браха. Даха Браха, да.
Андрій Кравченко, теж отож, ось, це естрада, а етногену, це сучасні. Вони дуже цікаво знайшли якби, свій шлях. Та кожен з випускників він знаходить себе в цьому світі мистецтва. Я не даю студентам спокою. По-перше, Я пам'ятаю. По-перше, кажу, якщо не я, то хто з вами буде вчити? Ви прийдете в гуртожиток, будете вчити. Заспокойте мене. Ви будете вчити, воно вам 300 літ тут маєте вчити і приходити. Це ваша основна робота. А в якому році от найбільше прийшло людей, студентів? Ну, це вже, будемо казати, 2000-2010 активно почало. Там от якраз прийшла усвідомленість. Тому що вже випускники, які вийшли, почали працювати, почали пропагувати це все. То тут якраз, кажу, починаєте працювати. Ні, це ж ви співаєте так, як баби. Кажу, ні, ми будемо співати як баби, коли будемо як баби. А зараз ми співаємо молоді. Співаємо так, як молоді. Ой, там на горі, як співали, то вона широким таким звуком заспівує. Ой, там на горі. І наша житомирська там голуби ми перелі. Сюди плоскенький звучочок. Це треба просто слухати. Даю, звичайно, студентам яскраві зразки, щоб послухайте. Мене вразила, ви поставили одну, там, другий диск, і от коли ви поставили Даху-Браху, а там щось в них якась композиція була, і вона мене почала качати. Вона мене почала качати, і мені стало, може бути, ладно, буду поступати. Нахилився до води, ти скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, калино, як попала ти сюди. Як то ранньою весною хлопець бравий проскакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. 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 Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.